знають історію українського війська, вміють стріляти та ходити строєм. Усі вони – переможці районного етапу військово-патріотичної гри «Джура». Найсильніші ми були у стройових вправах і у стройовій пісні. Спільними зусиллями команди. У «Джуру» грають школярі. Це, як правило, учні випускних класів. В обласному етапі участь беруть понад 200 старшокласників. Це з усіх районів Прикарпаття. Діти змагатимуться на свіжому повітрі, де житимуть кілька днів. Ми переїдемо в село Рибне на таборування. Це в ліс. В лісі діти 3 дні будуть жити. В таких напіввійськових умовах самі будуть готувати собі їсти, самі будуть готувати собі місце, для, щоб переночувати. І переможець цих змагань, звичайно, поїде на всеукраїнський етап. Насправді гра «Джура» покликана виховати у старшокласників патріотичний дух, злагодженість та навики виживання у лісі. Діти будуть розказувати про історію України, українського війська, будуть спортивні, будуть інтелектуальні. Десь приблизно 12 номінацій. Учасники ж кажуть, до обласного етапу підійшли серйозно, готувалися і в школі, і в позаурочний час. Ми підготували стройову пісню, марш. Да, я думаю, ми можемо виграти. Учасники із Росільни кажуть, що їхня команда «Грім» дуже дружня, тож саме це їм якраз і допоможе. Якщо я не буду слухати інших, вони не зможуть підтримати мене. Тут нема такого, я лідер і мені все можна. Тут тільки одне єдине – ми. Урочистим маршем усі команди пройшлися до пам'ятника Іванові Франку, де відбулися показові виступи та урочисті проводи на змагання. Після урочистого маршу хлопці і дівчата одразу сідають по автобусах та їдуть у село Рибне. Там уже до п'ятниці вони проведуть змагання. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».